Історичний музей імені Яворницького пропонує свій варіант святкування українського Геловіну без звичного антуражу та європейських традицій. Зараз якби дуже багато таких хейтерів цього свята, да, які навіть от в музей звинувачують в тому, що навіщо ви якби історичний музей, ви підтримуєте оці якісь там нав'язані нам традиції. У слов'ян є свої традиції вшанування померлих. Одна з них – Дмитрів день, присвячений християнському великомученику Дмитру Солунському. Його можна назвати аналогом Геловіну. Цей день, який називали в народі дідовою суботою або батьковою суботою, і присвячений він був поминкам померлих предків, родичів. Тобто, таким чином, звичайно, що воно було вже пов'язано з певним потойбіччям, і відповідно, як вважалося, що разом з померлими предками могли виходити якісь погані сили. Екскурсія буде інтерактивною з театралізованими елементами в якості акторів, самі наукові співробітники музею. Часом виявляється, що наші співробітники досить талановиті у різних сферах життя та творчості, безумовно. А часом навіть талановитих не вистачає, тому беруть таких неталановитих, як я, і змушують виступати в ролі акторів для того, щоб поєднати наше наукове розуміння того чи іншого часу, разом з якимось там артистичним фльором. І ще одна особливість екскурсії – нібито звичні експонати покажуть свої невідомі властивості. Таке бувало, що побутові, звичайні побутові речі набували якихось інших смислів у культурі, у якихось релігійних віруваннях. І от саме в такому контексті ми будемо розглядати ці предмети. Українська культура в будь-якому столітті неможлива без гостинності, тож після нашої екскурсії ми будемо запрошувати гостей відвідати запашного чаю просто на галявині поруч з музеєм. Це унікальна можливість, навіть не кожен співробітник музею пив там чай або щось інше. В Кромлеху довкола буде розташовуватися вогнище. Саме там буде проходити і основне дійство. Сюди приводять людей, і от ми їх зустрічаємо, напоїмо чаєм і фотографуємося. І от там от подалі буде розташовано кілька локацій, які також винесуться на момент зйомки. Екскурсії відбудуться 8 та 9 листопада. Подібні вечори – не новий досвід для музею, але завжди вдалий. Анастасія Парнет, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.